Тариф за водопостачання та водовідведення у місті Мукачево у 2012 році складав 7 гривень 43 копійки за кубічний метр. А з 1 листопада 2016 по сьогодні жителі приватного сектора платять 10 гривень 8 копійок, а мешканці багатоповерхівок – 10,52. У мене дружина розраховується за тарифи. Боргів нема. 10 гривень з чоловіка. Дуже дорого, платимо регулярно, але якість води погана. По квитанці, скільки приходить, стільки плачу. Але ну я живу сам, я не багато води використовую, тобто не відчуваю якусь там велику переплату. Боргів нема, стараємося регулярно, тому що запустити потім що буде. По лічильнику платимо. У нас 5 людей, типа до 100 гривень. Ну, миємося кожен день, бо дівчинка в мене. Кожен місяць людина, що з пользою, має світло, вода, телефон обов'язково. Вона має то виплатити. Не то довгі, а наші довгі. До слова, у Мукачеві плата за воду найнижча на Закарпатті та й на Україні. Незважаючи на це, із 27,5 тисяч абонентів серед населення майже 50% боргують водоканалу за надані послуги. Ті, хто десь виїжджають надовго, мали би встановити собі лічильники. І тоді ми будемо фактично поспоживати. Приїхали люди, внесли нам реальні показники, ми відкоригували, нема проблем. Ми йдемо на зустріч всім, але поможіть собі самі, упорядкуйте свої відносини. Тоді в нас ці от великі борги не будуть здійснювати. Згідно чинного законодавства України, відрізати від водопостачання населення не можна. Тоді водоканалу залишається лише обмежувати водовідведення. У випадку, коли абонент боргує понад 1000 гривень і після попередження не звернувся про відтермінування чи реструктуризацію боргу, за допомогою ось цієї конструкції будуть тампонувати каналізацію боржника. А відновлять надання послуг лише після сплати боргу та витрат з відновлення водовідведення. Тому очільник водоканалу наголошує впорядкувати відносини з водоканалом. Мешканці, які мають і воду, і водопостачання, і водовідведення, їм нараховується єдиний тариф, тому що скільки води спожили, фактично стільки вони мусять випустити його в каналізацію. Основними складовими тарифу являються це є заробітна плата, це є вартість паливно-мастильних матеріалів, це є вартість електроенергії, це є наші витратні матеріали на хлорування, на забезпечення роботи нашого підприємства. Відповідно до них вираховується собівартість підняття і продажі доставки до вашого помешкання води. Діючий тариф не покриває усіх витрат Мукачеводоканалу, тому комунальне підприємство дотується з міського бюджету. В середньому приблизно 40 мільйонів гривень на рік. Витрати таким чином покривають коштами платників податків Мукачева. Крім того, з 2016 року зросла мінімальна заробітна плата у понад 2,5 рази. Піднялися ціни і на електроенергію, паливно-мастильні матеріали, хлор та хлорне вапно у 1,5-2 рази. Тариф може регулюватися і прийматися органами місцевого самоврядування, якщо населення міста має численність менше 100 тисяч чоловік. І тому на даний момент прийняття і зміни до тарифу вже будуть прийматися на місцевому рівні нашими органами місцевого самоврядування. Зробили прорахунок, ми будемо ініціювати його перегляд цього тарифу коло 20 гривень загальний на водопостачання, водовідведення. Новий тариф представлять на розсуд депутатів уже на найближчій сесії міської ради.